Шановний мій брате, вітаю тебе з юбілеєм. Бажаю тобі щастячка, здоров'ячка, благополуччя в сім'ї. Самого найлучшого. Хай Бог тебе охороняє і добро тобі прияє. І щоб було в тебе в сім'ї все добренько, і з онучками. Дай Бог, щоб ти правнучків дождався. Скоро вже будуть, бо вже ж дівки такі. Дай Боже. Дай Бог самого найлучшого. Дай Бог, щоб було все здоров'я, а те ж живе. А те все прибуде тобі в житті. І ми приєднуємо. Приєднуйтеся, я п'ю і вас запрошую. А то слово. Довго вчили. Що треба випити? А зорнулись? Вийшли тобі. Вийшли. Бери Микола. Ну не знав, що буде таке.